активні жінки із усієї області зібралися у Кам'янці-Подільському на перший дівчата-фест. Почали із відкриття фотовиставки «Жіноче обличчя нової історії України». Ми підготували фотопортрети наших жінок, які створили міжфракційні групи в нашій області. У нас вже таких міжфракційних груп 8. От, і це, як на мене, дуже потужний ресурс для розвитку жіночого руху в нас в Україні, об'єднання наших зусиль. Громадська організація активно працює на теренах області вже кілька років поспіль, та проводити фестиваль вирішили аж зараз. Перша мета – це об'єднання, і на прикладі цих міжфракційних груп за рівні можливості, коли депутатки, не дивлячись на свої політичні амбіції, різні політичні партії вміють об'єднатися для того, щоб вирішувати якісь серйозні проблеми в своїх територіальних громадах. І другий момент – це питання того, щоб жінки мали можливість себе реалізувати у будь-якій професії, там, де вони себе бачать, там, де вони можуть бути корисними для нашого суспільства. Саме це показано у документальному фільмі «Невидимий батальйон», який побачили учасниці фестивалю. У ньому зібрані історії шести українок, що в різний час воювали на сході України. Представила фільм авторка його ідеї та продюсерка Марія Берлінська. Три режисерки, кожна знімала дві історії. Фільм знімався без постановок, документальний, нецензурований. Знімався протягом півроку, презентувався на 1+1, потім почалося життя фільму таке фестивальне і турове. І от в рамках зараз туру ми знаходимося на Поділлі. Перед цим фільм був в США, в Канаді, в країнах Європи. Основна суть фільму – показати безпорадне з точки зору права становище жінки в українській армії, коли снайперку у трудовій записують, скажімо, прибиральницею, а жінка-доброволиця взагалі залишається без статусу учасниці бойових дій. Фільм важливий, тому що він піднімає не тільки питання участі жінки на війні, так, і участі жінки в Збройних силах України, проблем Збройних сил України, але ми маємо досить серйозні питання, а що після війни? Ми маємо питання посттравматичного синдрому, суїцидальні випадки, ми маємо питання взагалі адаптації учасників бойових дій і учасниць бойових дій після війни. Завдячуючи фільму, діяльності цих жінок вдалося розширити перелік армійських посад, які в українському війську може займати жінка – до 63. Втім, працювати ще є над чим, адже жінки, як половина людства, заслуговують на свою половину можливостей. Тому дівчата-фест, ймовірно, не останній. Наталка Бахамент, Олександр Галянт. Головні новини Хмельниччини.